Новий міст у Дніпрі закриють частково. Збираються поновити ремонт. Роботи стартують вже в середині квітня. Тоді рух мостом буде здійснюватися лише по одній смузі, але в обидва боки. А пізніше перекриють на півтора місяця. Коли саме, містян обіцяють попередити заздалегідь. Полностью мост закрываться будет в этом году и для общественного, и для частного транспорта сроком на 6 недель. Это будет, мы заранее скажем, всех минимум за 2 месяца предупредим. До этого момента мы проведем все текущие ямочные капитальные ремонты по городу.